Чергова партія непотребу з AliExpress. Зараз це все покажу, щоб вберегти ваші гроші від зайвих витрат. Ось так приходять ці чудо-акумуляторні лампочки в такому стані. Ну, я вам скажу, що деякі з них я вже перевірив, деякі працюють, деякі не працюють, тому щось-то я вам покажу. В попередньому відео я вам показував, які лампочки можна брати. Ну, ці лампочки, друзі, я би вкрай вам не рекомендував би вже їх брати. Ось дивіться, пише 15 Вт. Тут що в нас пише? 12 Вт. Видно, да? 12 Вт. Подивіться, однаково, що 15 Вт, що 12. Пояснюю, як вона працює. Коли в мережі є 220, вона тоді світить і заряджається. Коли 220 немає, ви нею користуєтеся ідентично, так же саме, як би було світло. Просто вмикаєте вимикач, і вона вас світить від акумулятора. А можете просто в келих її впихнути, контакти замикаються, і вона вас буде світити. Тепер дивіться, як китайці нас дурять. Лампочка 12 Вт, що 15, що 12, що 9, ідентично. Якщо порахувати кількість ось цих діодів всередині, які світять від акумулятора, то тут ідентична кількість і тут. Просто тут вони так густіше, тут вони ніби рідше розкинули на ось ці платці. Тому, друзі, ця лампочка коштує дорожче, ця коштує дешевше, ця коштує ще дорожче. Що ви просто не лоханулися і не переплачували зайві кошти, просто беріть собі на 9 Вт, тому що вона буде світити як на 9 Вт. Там 8-9 Вт світить досить тускло, що велика, що мала, щоб ви собі просто знали. Тепер покажу, що в цих пакуночках. Тут також лампочки, правда, їх можна підключати до акумулятора і десь собі вішати. Брав для гаража, тому що, ну, в гаражі акумулятор то в машині є, собі десь там розвішав. І коли немає світла, то світло, в принципі, воно буде. Покажу вам, що всередині. Ну, тут все банально просто. Один саморіз, і по кутах вони на термоклей це посадили, і все. Ось така платка. Два дроти йде, і два крокодила. Зараз подивимося, як світить. Підключив до катапілера. Давайте. Ну, світять досить непогано. Ну, я вам скажу, що 15 Вт тут немає. Десь Вт 13-12. А так, як якесь світло аварійне в гаражі, ну, супер. Як світить лампочка від електромережі? Ну, орієнтовно, друзі, десь 9 Вт. Тобто, для підвала, ну, це дуже мало. Як світить лампочка від акумулятора? Ну, дуже тускло, друзі. Я так думаю, Вт 6 десь. 6 Вт. Щоб ви собі знали, що ось така лампочка. Що 15 Вт, що 12 буде світити на 6 Вт. Як світить лампочка від акумулятора? На 15 Вт. Ну, тут суттєво видно, що, можливо, 15 Вт немає, але 13-14 то точно десь є. Від появи акумулятора, тому що ця лампочка прийшла неробочою. І що ми бачимо, друзі? Ми бачимо то, що акумулятор тут абсолютно живий. 4,3 вольта. Ну що це за акумулятор, то я до цих пір навіть, друзі, і не знаю. Тут по типу ніби сюди має заливатися або луг, або що це таке. Хто може знає, то напишіть. Тому що я боюся його розбирати. Вдруг там щось, я не знаю, потрапить на руки, чи він вибухне. Коротше, фіг його знає. Акумулятор працює, і то добре. Щоб ви не боялися, всередині немає ніякої рідини, так легенько запихав викрутку, щось там таке біленьке, ніби як вата якась, чи парафін, чи що воно таке. Але боюся проколювати, щоб воно не вибухнуло. Пройшло, друзі, 25 хвилин. Перших 10 хвилин вона намагається світити яскраво, а далі решта вже, ну, майже нічого не видно, як бачите. Тобто, я вам однозначно ось таку хрінь не рекомендую брати.